Шевченківське відділення дитячо-юнацької спортивної школи «Майстер Січ». Щодня тут тренуються сотні дітей. Опановують бокс, теквондо та кікбоксинг. Серед юних спортсменів і 12-річний Марк. Каже, займається тут всього 2 роки. Проте вже не уявляє свого життя без тренувань. Перший раз я їхав в школу, я прийшов сюди в школу. Я їхав, дівчинка побачила, що тут написано на білборді кікбоксинг і бокс, і я заінтересувався цим, і він мене привів сюди. На тренуваннях це для мене як адреналін якийсь. Аби дітвора могла опанувати нові спортивні техніки та відточити необхідні навички вже декілька років поспіль, у школі регулярно оновлюють матеріально-технічну базу. Серед останніх поповнень у залі – сучасний велотренажер, велоергометр та кросовер. По сравнению з тим, що було раніше, стало гораздо краще. Во-первых, появились в прошлом году, вручили, взяли в один из залов бокса боксерские снаряды, боксерские мешки, боксерские перчатки повручали детям, шлемы, снарядные перчаточки. Для тхэквондо экипировали у нас деток. Технический прогресс идет вперед. Сейчас такие очень сильные, правильные тренажеры, которые позволяют распределять правильную нагрузку. Конечно же, мы это обновили. Я имею в виду новые гантели и велодорожки, велоэргометры и большая установка для всіх видів мишць. Юні спортсмени зізнаються, з появою нових тренажерів ходити на заняття стало ще цікавіше. Тож обіцяють сумлінно тренуватися та займати призові місця на змаганнях. Катерина Ганжа, Володимир Кіт, телеканал Z.